Ламікон, дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Триває ефір на радіо НВ. Мене звати Євгенія Гончарук, і ми долучаємо до розмови Костянтина Криницького, керівника відділу енергетики і громадської організації «Екодія». Пане Костянтине, вітаю вас. Добрий день. Знаємо, що в контексті міжнародної конференції з відновлення України обговорювали насправді дуже багато питань, і серед них йшлося насамперед про енергетику, яка значно постраждала від російських атак. І в цьому контексті розмови про відновлення, відбудову енергетичного сектору і не лише, вони, звісно, лунають в зовсім новому вимірі, тому що ми говоримо про майбутнє, ми хочемо говорити про це з перспективою. І якраз «Екодія» багато долучена тут, аби це відбувалося у форматі зеленої або відомої нам як альтернативної енергетики, так, альтернативних джерел енергії. І це все вкрай потрібно вже зараз обговорювати, осмислювати. І тому моє перше питання, пане Костянтине, чому важливо вже зараз говорити саме про зелену відбудову? Насправді, так, тут питання в декількох площинах, тому що так, відновлення – це щось, те, що буде відбуватися, ми повинні говорити про середньострокову і довгострокову перспективу, про наші зобов'язання, про інтеграцію з Європейським Союзом. Але насправді відновлювана енергетика і особливо енергоефективність може допомогти Україні вже зараз і навіть пережити цю зиму, тому що у нас зараз абсолютна більшість вугільних електростанцій виведені з ладу або пошкоджені. Тому ми вже зараз маємо відключення електроенергії, це тільки початок літа. Взимку буде трошки складніше, можна навіть не трошки складніше. Тому відновлювана енергетика вже зараз може допомагати. Ми повинні це розглядати як рішення для забезпечення енергетичної безпеки і стабільності в містах, навіть з горизонтом цього року і наступного року. І ми повинні фокусуватися тут, найлегше фокусуватися, це забезпечувати відновлювану енергетику і критичну соціальну інфраструктуру. Ми говоримо про лікарні, ми говоримо про водоканали, тобто ті будівлі, які повинні мати безперебійне постачання електроенергії, тепла і взимку, особливо взимку, щоб просто міста не зупинилися і не перестало працювати комунальне господарство. Але я так розумію, що в рамках, наприклад, конференції з відновлення лунають тези, що це і частина вже і наших таких зобов'язань, і вже зараз люди готові вкладатися, і явно якраз в зелену відбудову, наприклад. І у мене тут запитання, чи є у нас якісь зобов'язання, як України-кандидата до Європейського Союзу, і в принципі країни, яка прагне до ЄС, якісь умови, що ми саме так повинні рухатися в цій відбудові, а не інакше? Насправді так. Ті 50 мільярдів, які виділяються зараз Україні до 2027 року від Європейського Союзу, вони якраз там є зобов'язання витрачати ці гроші саме на більш сталі рішення і зелені рішення. Плюс в самому Європейському Союзі є Європейська зелена угода. Тобто ми вже повинні дивитися на наше законодавство і приводити його до відповідності з законодавством ЄС, де набагато більш розвинніше питання і енергоефективності, там вищі стандарти до енергоефективності будівель, ніж в Україні. Там вищі стандарти щодо впровадження відновлюваної енергетики, вітрової енергетики, сонячної енергетики, біоенергетики. Тобто, насправді, коли ми говоримо про інтеграцію з Європейським Союзом, ми повинні вже зараз думати, як вже приймати законодавство і впроваджувати рішення, які ми не будемо змінювати через 5-10 років, тому що ми вже будемо в Європейському Союзі. І якщо ми про це зараз не будемо думати, то через 10 років ми заплатимо вдвічі-втричі більше, тому що ми будемо переробляти те, що зараз не зробили. І насправді тут питання також, я розумію, що в нинішніх умовах повномасштабного вторгнення говорити про майбутнє доволі складно, але також, Основний мій меседж, що у нас є Європейський Союз, Європейський Союз нам допомагає, і там повинні бути саме зелені рішення, рішення з відновлюваної енергетики, але ми повинні вже зараз думати, як відбудувати краще, ніж було. Тобто, зараз у нас
дуже багато зруйнованих будівель – це будівлі радянського штибу. Вони дуже неенергоефективні, там немає відновлювальних джерел енергії, тому немає сенсу нам вже відновлювати і відбудовувати будівлі, як це було в Радянському Союзі за стандартами 50-х, 60-х, 70-х років. Тобто, з одного боку, це треба думати про щось новіше, і з іншого боку, це якраз забезпечення енергетичної стійкості і безпеки. Тому що, коли ми говоримо про впровадження найвищих стандартів енергоефективності, впровадження відновлюваної енергетики, сонячних панелей, накопичувачів енергії, теплових насосів, ми кажемо про зобов'язання, так, про там декарбонізацію, Європейську зелену угоду, але також і про те, що це допоможе українській енергосистемі, і люди, збільшується шанс людям мати і електроенергію, і тепло під час відключень світла. І зараз Росія атакує, прицільно атакує нашу енергетичну інфраструктуру, і я не думаю, що це припиниться цього місяця, це буде продовжуватися і влітку, і може взимку, і можливо наступні роки. Тому думати, як же будувати будівлі, які більш стійкі і можуть бути більш незалежними від централізованого енергопостачання, це насправді ключове питання і питання саме децентралізації нашої енергетичної системи. І тут відновлювана енергетика і особлива енергоефективність будуть грати ключову роль і саме з точки зору ціни. Тому що зараз дуже багато планів будувати нові атомні реактори, будувати якісь великі потужності, але знову ж таки це більше про централізацію нашої енергетичної системи. Такі великі рішення, вони не зможуть, їх не можна розгорнути за там 2, 3, 4, 5 років про атомні станції. Якщо вони будуть побудовані, це буде там в перспективі 10-15 років. А чи маємо ми час так довго чекати? Якраз питання енергоефективності, зниження споживання на рівні домогосподарств, муніципальних будівель, питання відновлювальної енергетики, яку швидше можна розгорнути, і це вже робиться по всій Україні, це повинно бути пріоритизовано. І виникає важливе питання, відбудова у форматі от такої зеленої енергії, це дорожче? Це дуже-дуже влучне питання, тому що наразі, насправді, якщо дивитися по ціні, це великі капітали вкладення. І тут ми кажемо про фінансування, тому що зараз український бюджет не може це витримати. У нас український бюджет іде на потреби ЗСУ, і це правильно, це зрозуміло. Тому ми дуже багато, і наш уряд, і громадські організації комунікуємо з міжнародними партнерами, з банками про забезпечення фінансування, як грантового, так і пільгового кредитування в українській валюті, в гривні для муніципалітетів, залучення приватних інвестицій. Також є ідея локалізації виробництва обладнання, енергоефективного обладнання, матеріалів, сонячних панелей, теплових насосів в Україні. Тобто це створить також і нові робочі місця для українців в різних регіонах. Це допоможе нашому енергетичному переходу і допоможе також в майбутньому. Ми можемо говорити потім і про експорт Європейський Союз, і заробляння грошей також нашими бізнесами тут і сплатою податків. Але повертаючись до питання ціни, насправді величезна, найбільша проблема в нашій енергетиці, яка, в принципі, не дає нормальних стимулів для розвитку енергоефективності і відновлюваної енергетики, як це є в Європейському Союзі, це питання тарифів і питання ціни, яку ми сплачуємо за нашу електроенергію і за тепло. В Україні історично так склалося, і це, в принципі, трошки зрозуміло, тому що це дуже політично сенситивне питання. У нас тарифи не відображають ринкову вартість. Ми не платимо зараз, я як громадянин України, я не плачу реальну вартість за електроенергію від атомної генерації, від вугільної генерації, газової генерації і таке інше. Тобто питання тарифів і приведення їх до ринкових стандартів, це насправді відкриє дуже багато дверей для розвитку енергоефективності і відновлювальної енергетики, тому що чисто економічно стане більш зрозуміліше, що це буде трошки дешевше. Показовий приклад зараз, коли людина купляє будинок або квартиру, всі дивляться на яку ціну. Вони дивляться на ціну, скільки це буде коштувати от сьогодні, скільки це коштує там тисяч, мільйонів гривень. Але ніхто не думає, скільки це буде обходитися в експлуатації, скільки я буду платити за комуналку через 2 роки, 5 років, 10 років, тому що у нас тарифи дуже низькі. Тому це не якби люди на цьому не дуже фокусуються. В Європейському Союзі не так.
там дуже всі чітко знають платіжку, знають, скільки це буде коштувати. Там ринкові, там в Німеччині, Франції, навіть у Польщі більш ринкове ціноутворення, і це стимулює людей думати: окей, можливо, мені треба впровадити якісь заходи, які зараз доволі потребують вкладень моїх ресурсів і моїх грошей. Але в довгостроковій перспективі, через 5-10 років, ці гроші дуже швидко повернуться, тому що я буду платити менше за комуналку, за електроенергію, за тепло. Тому питання насправді тарифів – це дуже важливе питання. Я розумію, що зараз воно дуже сенситивне через війну і через те, що в людей банально може не вистачати грошей на їжу і на своє базове існування. Але ми до цього повинні готуватися. І це якраз питання європейської інтеграції. Ми не зможемо стати частиною Європейського Союзу без підвищення тарифів до ринкового рівня. У нас вже було підвищення з 1 червня, воно вже було суттєвим, але воно все ще не виводить українську енергетику на той рівень ринковості. Тому, насправді, зараз той час, коли наша держава, і ми, як громадські організації, взагалі громадянське суспільство, повинні також комунікувати з населенням і вести цю підготовчу комунікаційну роботу, що так, це відбудеться, це неминуче, і ми повинні вже зараз думати про те, як це забезпечити, саме таргетовані субсидії, тобто дивитися на найвразливіші групи населення, яким можна допомогти, дивитися на механізми фінансування. Зараз у нас дуже багато механізмів фінансування, вони нові створюються, але вони, наприклад, по енергоефективності, у нас є фонд енергоефективності, але він спрямований на ОСББ. У нас ОСББ створено тільки 20% від цього житлового фонду. Тобто більшість людей в Україні живе не в ОСББ. Тому треба думати або про нові фінансові механізми для тих будівель, де немає ОСББ, або робити просто зміни в законодавстві і робити ОСББ обов'язковими для всіх, для всього житлового фонду. І тоді трошки швидше, можливо, це буде виконуватися. Тому що питання фінансування, воно ключове. І ми минулого року також проводили соціологічне опитування, і в 22-му році, 24-му році, 23-му році. Ми намагаємося це робити з періодичністю там раз в півтора роки. Щодо енергоефективності і відновлювальної енергетики, і більшість респондентів по Україні сказали, що вони більш-менш позитивно ставляться до відновлювальної енергетики, більш-менш знають про енергоефективність, що це, в принципі, треба впроваджувати, але ключовий бар'єр – це гроші. У людей немає на це ресурсів. Тому зараз, насправді, дуже багато роботи проводиться з нашими міжнародними партнерами, з фінансовими установами, з ЄБРР, Європейським інвестиційним банком, щоб з'являлися ці нові фінансові механізми для підтримки як домогосподарства, як підтримку окремих людей і будівель, квартир, так і муніципальних будівель, так і бізнесу. Тому що бізнес також споживає багато електроенергії і ресурсів, і також потребує такої модернізації. Я нагадаю, що Костянтин Криницький, керівник відділу енергетики громадської організації «Екодія», з нами на зв'язку. Пане Костянтине, у мене виникла ідея, тому що у нас така немаленька аудиторія, і, звісно, це в основі своїй не бізнеси, хоча і ця категорія є. І мені подумалось, ми можемо, наприклад, будинку чи кварталу описати, як би мала виглядати ця така відбудова саме в контексті зеленої енергетики. Тобто, наприклад, ми маємо провести утеплення, поставити сонячні панелі на дах. І як би це мало відбуватися, якщо, наприклад, станом на зараз в цій будівлі нема ОСББ? Якась така типова модель, чи можемо ми її хоча б описово проговорити? Так, насправді ми цього року разом з нашими німецькими колегами з консалтингом Berlin Economics зробили моделювання відновлення житлового сектору в Бучі. Тобто Буча дуже сильно постраждала в 22-му році. 2200 житлових будівель було зруйновано або пошкоджено, і ми якраз провели моделювання, а скільки це буде коштувати відновити їх за новими енергоефективними стандартами і спровадженням відновлюваної енергетики. І насправді результати були дуже показові, тому що навіть модернізуючи будівлі старі до мінімальних стандартів енергоефективності, які зараз є в Україні, стандарти С, це стандарти Д, буде економія 45% енергії, і це буде виливатися десь в 3 мільйони євро щорічно від цих будівель, які відновлені, тобто в платіжках люди будуть платити
менше, це буде заощаджуватись 3,2 мільйона. Це мінімальні стандарти. Якщо говорити про високі стандарти, про клас А, там, де вже буде встановлення там сонячних панелей, типових насосів, це економія 74% енергії. І по платіжкам в річному еквіваленті це буде десь 10 мільйонів євро. Це вже можна робити, але питання якраз цього тарифного ціноутворення, тому що ну чим менше тарифи, тим більше буде період окупності, і тим це буде трошки ну довше. А як це може виглядати? А по-перше, ну Європейському Союзі це є така мантра: енергоефективність понад усе. Перед тим як ми говоримо про встановлення там сонячних панелей, теплових насосів, треба зменшити споживання енергії, і це якраз можуть бути як маленькі кроки в кожній квартирі, там заміна якогось обладнання дуже неенергоефективно на більш новіше, а так і про глибоку термомодернізацію, утеплення, заміна вікон і таке інше. Тобто це повинно бути в пріоритеті. Зараз у нас є ОСББ, у нас є програми фонду енергоефективності для ОСББ. Якщо немає ОСББ, це вже трошки фінансово складніше. В деяких містах є програми, в Києві там 70/30, де в принципі можна подаватися і муніципальний бюджет буде частину компенсувати, але такі програми є не в усіх муніципалітетах. Тому поки що це якраз питання, яке ми теж дуже досліджуємо, як зробити такі механізми доступними також і для не ОСББ, будівель не ОСББ, тому що, ну, говорячи там про якісь наші зобов'язання до Європейського Союзу, ми не можемо робити зараз повністю ставку тільки на один вид, тому що у нас немає просто часу на це. Тому треба думати про якісь нові механізми. Після того, як це було зроблено, варто думати про впровадження відновлюваної енергетики. Показово це сонячні електростанції на дахах, особливо це актуально для приватних домогосподарств, і особливо зараз це питання також накопичуючих потужностей. Тому що ми розуміємо, да, сонячна енергетика, вона ну нестабільна, є сонце, там взимку менше сонячного випромінювання, вночі його немає. Але додаючи акумулюючу потужність батареї, акумулятор, це буде якраз допомагати якби зберігати додаткову енергію, і потім в часи, коли немає сонячного світла або його менше, і сонячна станція не покриває базове споживання будівлі, цей акумулятор буде підключатися і видавати цю енергію, допомагати. Тобто це ну те, що зараз працює, це, звісно, питання фінансове, тому що ці акумулятори також ну не дешеві, це здорожчує всю вартість. Але ми знову повертаємося до питання фінансування, нових фінансових механізмів, гарантів, допомога компенсації, пільгові кредити. Теоретично це можна зробити. Це якраз треба ну комунікувати з нашими міжнародними партнерами, щоб вони допомогли це робити. Насправді зараз навіть наш уряд анонсував, що будуть подібного роду програми від держави. Плюс буквально цього тижня Приватбанк оголосив свою програму на кредитування. Тобто це вже ну ми вже йдемо до цього. Ну і питання типового постачання, це можуть бути типові насоси, які в принципі ну за принципом роботи схожі дещо з кондиціонерами, якщо ми кажемо про повітряні самі типові насоси. Є типові насоси ґрунт-вода, які закопуються в землю і використовують тепло землі, і потім трошки його догріває і передає до будівлі. Ми зробили подібний приклад, ми реалізували разом з Грінпісом. В Горниці під Києвом ми встановили в амбулаторії сонячні панелі, акумулятор і тепловий насос типу ґрунт-вода, який забезпечує теплопостачання. Тобто тепер там не газове теплопостачання, а саме від теплового насосу. Це з одного боку. І дуже важливе питання, і зараз воно ну дуже актуальне для України, це питання центрального теплопостачання. Насправді центральне теплопостачання, якщо можна його декарбонізувати, якщо можна зробити замінити газ на там великого масштабу типові насоси або там на біоенергетику, це набагато спростить і пришвидшить декарбонізаційні процеси в Україні, тому що центральне опалення дозволяє зробити це для цілого там кварталу чи декількох кварталів. У нас останні роки люди переходили на індивідуальне опалення, тому тут трошки може бути складніша ситуація, щоб знову з індивідуального газового перейти на відновлюване. Але я думаю, наша держава повинна пріоритизувати
саме збереження центрального теплопостачання, тому що це ну набагато швидше можна буде зробити там зміни. Але в принципі, виходячи з питань енергетичної безпеки, це теж також може допомогти. Ну і в принципі, так, енергоефективність. Тепломодернізація, встановлення сонячних панелей, акумуляторів, типові насоси. А можливо, в деяких громадах є потенціал вітрової енергетики, це може перейти також невеличкі вітрові установки. Також біоенергетика. Але біоенергетика – це питання також забезпечення тепла і електрики, але там теж не все так просто. Це питання сталості, і ми, наприклад, кажемо, що ну немає сенсу з точки зору використання ґрунтів і з точки зору викидів додаткових висаджувати нові культури саме тільки під потреби біоенергетики. Ми повинні дивитися на відходи сільського господарства, які вже є в громадах, і їх використовувати. Тобто вони вже є, з ними іноді не зрозуміло, що робити. Якраз біоенергетика може бути одним з тих рішень. Але теж треба дивитися на критерії сталості. Але знову ж таки, я розумію те, що я зараз говорю, це питання, можливо, ну неможливо, це точно дороговартісні питання. І саме забезпечення фінансування, забезпечення нових програм підтримки як населення, так і бізнесу, так і муніципалітетів буде ключовим. І це над чим ми працюємо, намагаємося комунікувати з міжнародними партнерами, щоб ці механізми з'являлися, тому що без такої підтримки на Україні буде дуже складно це взагалі реалізувати, тому що у нас надзвичайно мало на це ресурсів, експертизи, але якщо нас підтримувати, якщо Європейський Союз також зробить це одним з пріоритетів, і наші місцеві муніципалітети будуть це комунікувати. І насправді багато таких муніципалітетів комунікують: Житомир, Вінниця, Суми, маленькі муніципалітети також. То це може все вийти. Дуже вдячна вам, що ви ще згадали про місцеву владу, тому що ось ця така, по суті, та оце самоврядування, воно має теж сприяти цьому, так, тобто не лише на низовому рівні, коли ми говоримо безпосередньо про людей, чи то приватних власників, чи ОСББ, а ще зі сторони місцевої влади, очевидно, тут може бути запит, а вже пошук рішень може робити та сама місцева влада. Дякую вам надзвичайно, пане Костянтине. Звісно, ще мені би хотілося поговорити про великий бізнес, приватний бізнес, який теж, очевидно, завжди заробляв на енергетиці старого зразка, а можливо зараз мав би шукати інших рішень, чи зважаючи на те, що це величезне забруднення було для, якщо ми говоримо загалом про великі підприємства для України, але це точно тема для іншої більшої розмови. Дякую вам надзвичайно, особливо за приклад, так, такий наочний, мені здається, що це те, що нам зараз потрібно. Костянтин Криницький, керівник відділу енергетики громадської організації «Екодія», був з нами на зв'язку. Ще раз вдячний. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.